Колись одноповерховий бар-тераса, зараз на три поверхи вищий торгово-офісний центр. Скляний, схожий на сучасні сусідні споруди. Та сумнівно архітектурно-доречний у старовинній частині Ужгорода, кажуть архітектори. Хоча визнають, нові напрямки архітектури краще, ніж псевдоісторичні будівлі. Колись тут протікав малий Уж, тож аби зводити поверхівку безпечно, довелось добряче укріпити ґрунт. Через цю будівлю протікає, зараз протікає малий Уж в колекторі. Тобто, коли будували цю молочарню, вони це врахували, що не можна тут таки конструктивно, ну, не дозволяло навантажувати. Але якось викрутилися, але технології йдуть вперед. Паспорт об'єкта повідомляє, тут буде заклад громадського харчування та торгово-офісні приміщення. Забудовник телефоном розповів, планували їдальню та не знайшли підприємця, який займався б нею. Тому перший та другий поверхи віддадуть під взуттєвий магазин. Вище будуть офіси. Через дорогу колишня Червона Ружа. Теж розбудовується. Паспорта об'єкта нема, та будівельники не на камеру пояснюють. Його просто ніде розмістити. Чули, кажуть, тут планується фешенебельний ресторан. 150 перевірок і більше мільйона сплачених штрафних санкцій – результат роботи міського відділу архітектурно-будівельного контролю за 9 місяців. Кілька скарг було, наприклад, на будівництво на вулиці Феденця. Стріла величезного крану час від часу нависає над головами перехожих. З цим порушенням неодноразово зверталися до Держбудконтролю. Забудовник отримав уже кілька попереджень. Таке недотримання правил безпеки, до речі, одне з найпоширеніших порушень на будівництвах, які неякісні. Накладка цегли. Вертикальні шви не заповнюються, горизонтальні шви теж бувають незаповнені або дуже високі, або дуже маленькі. Це, перш за все, дуже погано, оскільки ми знаходимося в сейсмічній зоні від 7 до 9 балів, тому мають бути проармовані і відповідати дійсно тим вимогам, які вимагаються законами. Цей об'єкт почали будувати ще у 2014-му і мали завершити минулоріч. Та робота затягнулася. Наразі завершують фасад. До кінця року планують здати в експлуатацію і відкрити торгово-офісні приміщення. За інформацією Державної будівельної комісії, ремонтні роботи, які відбуваються у приміщенні України, лише реставраційні. На розбудову чи збільшення кількості поверхів дозволу нема. Після завершення ремонту торговий центр мають відкрити знов. А от у власника огородженої ділянки поряд дозвіл на зведення торгово-розважального центру є ще з 2011-го. Роботи тут досі не почали.